Питання протидії туберкульозу в Україні є одним із пріоритетних напрямків державної політики в сфері охорони здоров'я та предметом міжнародних зобов'язань нашої країни. Сучасна епідемія туберкульозу характеризується значним поширенням мультирезистентного туберкульозу і туберкульозу із розширеною лікарською стійкістю та зростаючою кількістю випадків поєднаної інфекції туберкульоз ВІЛ. Україна входить до числа 27 країн з тягарем мультирезистентного туберкульозу. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні розрахункові поширеність і захворюваність на туберкульоз ще з 2007 року мають тренд до зниження і щорічно в середньому на 4,4 і 3,3 відповідно. Одним із ключових компонентів стратегії Всесвітньої організації охорони здоров'я у боротьбі з туберкульозом є своєчасне виявлення і діагностика випадків туберкульозу. А що ж відбувається в Україні? За розрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2016 році захворюваність на туберкульоз в Україні знаходиться на рівні 87 на 100 тисяч населення. Проте, за даними рутинного епіднагляду, захворюваність на нові випадки разом з рецидивами або повторними випадками лікування за період з 2011 року має тенденцію до зниження із середньорічним темпом зниження на 2,9%. Таким чином, в Україні щороку своєчасно не виявляється близько 22,5 випадків захворювання на туберкульоз, що сприяє подальшому поширенню туберкульозу серед населення і що свідчить про необхідність посилення цього напрямку роботи на рівні первинної ланки. У 2016 році захворюваність на туберкульоз, що включає нові випадки та рецидиви, серед усього населення України складає 67,6 на 100 тисяч населення, тобто зареєстровано 28,800 випадків. У порівнянні з 2015 роком рівень захворюваності становив 70,5, тобто зниження рівня захворюваності за останній рік на 4,1%. Розрахунок показників захворюваності Донецької і Луганської областей в 2016 році здійснювався лише для населення територій, контрольованих урядом України. Слід зазначити, що в умовах соціально-економічної кризи, яка поглиблюється через військовий конфлікт на сході країни, прогнозується погіршення епідеміологічної ситуації з туберкульозом, що відповідно потребуватиме проведення додаткових організаційних заходів і фінансових витрат. І вже сьогодні в деяких областях за цей період відмічена тенденція до зростання захворюваності на туберкульоз, що з одного боку може свідчити про покращення виявлення туберкульозу або, з іншого боку, погіршення епідситуації. На регіональному рівні спостерігається значне коливання захворюваності на туберкульоз від 39,8 до 130,6 на 100 тисяч населення. Найвищі показники захворюваності на туберкульоз традиційно зареєстровані у Одеській, Херсонській, Київській областях, найнижчі – у Харківській, Чернівецькій та столиці місті Києві. Станом на 1 січня 2017 року на обліку в протитуберкульозних закладах системи Міністерства охорони здоров'я України та під медичним наглядом у закладах охорони здоров'я перебувало близько 35 тисяч хворих на всі форми активного туберкульозу. Показник поширеності туберкульозу склав 82,1 на 100 тисяч населення проти 84,7 у 2015 році і став нижче на 3,1%. Практично в усіх областях захворюваність на туберкульоз сільських жителів на 20-30% вище, ніж захворюваність міських жителів. Темп зниження рівня захворюваності міських жителів вище, ніж сільських, що свідчить про низьку доступність послуг з виявлення і лікування туберкульозу саме серед сільського населення. Протягом останніх 5 років захворюваність на туберкульоз чоловіків у 2-2,5 рази перевищує рівень захворюваності на туберкульоз серед жінок. Частка чоловіків постійно перевищує частку жінок у загальній структурі захворюваності на туберкульоз. І така тенденція спостерігається в усіх вікових групах населення. 76% осіб, які захворіли на туберкульоз, це працездатні за віком від 18 до 54 років. На вікову групу 25-44 роки припадає близько 50% хворих.
Ці показники свідчать про високу соціальну значимість захворюваності на туберкульоз і економічну збитковість туберкульозу для держави. Одним із важливих епідеміологічних показників успішності елімінації туберкульозу в країні є тренд вікової структури захворюваності на туберкульоз. Якщо середній вік осіб, що захворіли на туберкульоз, зростає, це свідчить про позитивні зміни в епідемічному процесі. Аналізуючи вікову структуру захворюваності на туберкульоз протягом останніх 5 років, прослідковується чітка тенденція до повільного зменшення захворюваності серед вікової групи 25-44 роки, що свідчить про перехід до позитивної динаміки розвитку епідемії туберкульозу. Показником ситуації з туберкульозом є захворюваність серед дітей. За 2016 рік захворюваність на туберкульоз у дітей віком від 0 до 14 років залишилася на рівні 2015 року і складає 8,8 на 100 тисяч дитячого населення. Захворюваність на туберкульоз у дітей підліткового віку знизилася на 16,4% з 23,4 до 20,4 на 100 тисяч населення. Згідно з висновками ВОЗ, високі показники захворюваності на туберкульоз в Україні мають чітку кореляцію з економічним розвитком країни. Тому, плануючи заходи, спрямовані на зниження захворюваності на національному рівні та оцінюючи їх ефективність, слід брати до уваги показник зниження або зростання ВВП на душу населення в даний період. Факт кореляції між захворюваністю на туберкульоз і рівнем ВВП на душу населення є яскравим свідченням того, що подолання епідемії туберкульозу в Україні стане можливим лише за умови позитивних системних змін не лише в протитуберкульозній службі чи системі охорони здоров'я, але в усій економіці країни. Цей факт підтверджує постійно висока частка безробітних серед осіб, які захворіли на туберкульоз, яка складає більше 50%. Саме ця група населення найбільша в структурі хворих на туберкульоз. Кількість безробітних напряму залежить від рівня економічного розвитку країни. Найвищий рівень захворюваності на туберкульоз серед представників груп ризику у ВІЛ-інфікованих осіб. Проблема хіміорезистентного туберкульозу є однією з найактуальніших в Україні. Хіміорезистентний туберкульоз як особливу форму туберкульозу почали виділятися ще з 90-х років, коли в усьому світі відбулося зростання частоти медикаментозної резистентності збудника туберкульозу до найактивніших протитуберкульозних препаратів і, відповідно, значне зниження результатів лікування, зростання смертності від туберкульозу при застосуванні існуючих методів лікування. Загальна кількість зареєстрованих хворих, у яких діагноз мультирезистентний туберкульоз підтверджено вперше в житті, в Україні за даними 2016 року складає 7778 випадків проти 8440 за 2015 рік. В цілому по регіонах кількість виявлених хворих зменшилася, проте в ряді регіонів спостерігається і зростання кількості вперше виявлених випадків мультирезистентного туберкульозу. Найбільш високі показники захворюваності на мультирезистентний туберкульоз зареєстровано у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Одеській областях. Частка хворих на розширену резистентність серед зареєстрованих хворих на мультирезистентний туберкульоз має тенденцію до зростання. Так, за 2016 рік ця частка склала близько 15%. Спостерігається тенденція до зниження рівня смертності від туберкульозу в Україні із середнім річним темпом зниження за останні 10 років близько 8%. У 2016 році, порівняно з 2015 роком, рівень смертності від туберкульозу знизився на 12% і складає 9,5 проти 10,8 на 100 тисяч населення. Найвищий рівень смертності від туберкульозу зареєстровано у Луганській області, де він майже в два рази перевищує середній рівень смертності в Україні. Найнижчий рівень смертності зареєстровано в місті Києві. Захворюваність на коінфекцію туберкульоз ВІЛ залишається чинним рушійним фактором розвитку епідемії туберкульозу в Україні. Зареєстровано 5622 випадки захворювання ТБ ВІЛ у 2016 році. При цьому інтенсивний показник на 100 тисяч населення складає 13,2.
Найвищі рівні захворюваності на коінфекцію у Одеському регіоні, а найнижчі – у Закарпатті. Забезпечення ефективного лікування приводить до припинення подальшого поширення випадків туберкульозу і попередження інфікування мікобактеріями туберкульозу серед здорового населення та є одним із ключових заходів для контролю за туберкульозом. Ефективність лікування вперше виявлених хворих на туберкульоз в когорті 2015 року залишається низькою. Цей показник складає 66,8% в порівнянні з рекомендованим цільовим значенням ВОЗ не нижче 90%. Жодна з областей, на жаль, не досягла цільових показників ефективності лікування. Ще гірша ситуація щодо туберкульозу зі стійкістю до протитуберкульозних препаратів. Відповідно до рекомендацій ВОЗ, ефективність лікування таких хворих має бути не менше, ніж 75%. Протягом останніх років в загальносвітовій когорті лікування хворих на мультирезистентний туберкульоз Україна посідає, на жаль, одне з останніх місць. В когорті 2014 року ефективність лікування на рівні 46%. Очевидно, що в нинішніх умовах наявна потужна вертикальна пострадянська протитуберкульозна служба, яка базується на стаціонарному лікуванні хворих на туберкульоз, не відповідає потребам хворих на туберкульоз і при значних економічних витратах приводить до низької якості лікування, навіть більше того, створює передумови для внутрішньолікарняної передачі збудника туберкульозу в умовах недостатнього інфекційного контролю. Наразі ВОЗ рекомендовано розглядати можливість надання медичної допомоги хворим на туберкульоз в амбулаторних умовах з першого дня. При цьому необхідно забезпечувати комплексний, орієнтований на пацієнта підхід з урахуванням індивідуальних потреб кожного окремого хворого. При цьому передбачається, що пацієнт знаходиться в центрі системи надання як медичної, так і соціальної допомоги. І в такому випадку пацієнт розцінюється не просто як отримувач послуг, а як повноправний партнер в лікуванні. При пацієнт-орієнтованому підході перерва в прийомі протитуберкульозних препаратів сприймається як невдача системи знайти підхід до пацієнта. Також додатковими бар'єрами на шляху ефективного лікування є стигма, нестача знань і психологічної підтримки, залежність від наркотичних засобів і інші проблеми, які на сьогоднішній день не вирішені на національному і регіональному рівні. Таким чином, туберкульоз – це не тільки медична проблема, вирішення якої потребує залучення широкого кола учасників.